В Івано-Франківську відремонтують рекордну кількість міжбудинкових проїздів. Упродовж цього року у плані комунальників близько 30 об'єктів. Деякі з них вже отримали нове обличчя. Поїдьте зараз. Галицька 130-128, туди 126, от, зі сторони уже заправочної станції ОКО. Подивіться, що там зроблено. Це просто фантастика. Так само вулиця Пасічна. Приходили люди з Пасічної 12-8. До будинку дойти не можна було. Зараз там Європа. Наразі завершується ремонт прибудинкових територій в мікрорайоні Пасічна. Ще низку проїздів у житлових кварталах облаштують згодом. На це комунальникам вже виділили додаткові кошти під час перегляду міського бюджету. Паралельно ведеться робота на 5 об'єктах. Це є Північний бульвар 135, це Ялинкавського 1-3 і Бельведерська 59-65, це є Хоткевича 48, корпус 2-3, Хоткевича 44, корпус 1-2 і Хоткевича 46, корпус 1-3-5. Попри значні обсяги робіт, які комунальники виконали цього року, найчастіше саме вони отримують нагоріхи від мешканців міста. Все тому, кажуть у мерії, що люди не завжди оцінюють зроблене, а більше звертають увагу на прогалини у роботі профільних служб. Я дивуюся деяким людям, особливо, ну, в першу чергу, це мешканці Івано-Франківська, слухайте. Ну, я розумію, що гроші не пахнуть. Але ж не можна так. Відробляючи ці гроші, так поливати брудом рідне місто і робити вигляд, що нічого не бачить. Якщо комунальники зуміють виконати план ремонту міжбудинкових проїздів, це стане рекордом для Івано-Франківська, кажуть в галузевому департаменті. Адже раніше упродовж року вдавалося відремонтувати в середньому 5 міжбудинкових проїздів. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.